привіт, канали англійські. Для нас це новий Нью-Йорк. Зараз почекай. Є кава. Підписуйтесь на канал. Всім пока. Так, привіт, друзі. Роблю вам такий рум-тур нашої квартири, яку ми, можна сказати, щойно поселилися. Льоня, привіт. Ось це двері нашої квартири. Ось це наші речі. Кухня. Заходиш в квартиру, ось справа шарика. Нас сьогодні зустрічали і, в общем, такий столик «Bless this home and all who enter». Хліб, багато пепсі, бутер. Що тут немає, ну, бутер? Unsalted, sweet cream. 4 стіка, напевно, воно якось попаковане. Пепсі-коли 12 банок. Такі тумбочки. Давайте я вам так тумбочки покажу. І давайте почнемо ось з мікрохвильовки. Тут, наприклад, нажимаєте Time Cook 1 і, наприклад, 11 Second Start. Все. Вона працює. Оф. Все. Тепер Hotpoint, це, можна сказати, нова плита. Не можна сказати, а нова. Далі у нас тут є чай. Тостер. Сьогодні тестували хліб. Бачите? Тостери, банани. Ми маємо тут кофеварку. Ось прикольна штука. Тут посудомийка. І поряд подрібнювач. Ось вмикач. Включаєш. Крутиться, там перемішує всякі залишки. А ось ще посудомийна машина. Що, йдемо далі. Далі ми йдемо з кухні, повертаємо наліво. Соломія. Сяйка. Ти тут? Так, ми маємо ось таке люстра. Стоїть напольна. Привіт. Йдемо, йдемо. Веди мене. Ось далі у нас по коридорчику, виходить, розділяється наліво, прямо і направо. Значить, направо і прямо це одна і друга кімната, наліво це у нас кімната ванна, туалет. Ось оце такий чудо-прибор, досить такий цікавий. Регулюється ось зверху вказані в цифрах. 50, 60, 70, 80, 90. Це по Фаренгейту. А, значить, температура дома. Це терморегулятор, я так розумію. В літній період тут на кул ставиться, виставляється температура. В зимній період хед ставиться і воно, значить, йде обігрів. Далі ось заходимо ми в ванну. Така типова ванна кімнатка, ось таке тут дзеркало. Всім привіт. Ще раз. Сьогодні ми тільки прилетіли, нагадаю, з Нью-Йорка до Чикаго, з Чикаго до Лінкольна. І ось уже зараз, можу навіть сказати, скільки часу. Зараз 20:20. По місцевому часу вже якби пора й спати. Вже трохи втомилася, ще не відпочивала, нічого. Тут наборчики різні. Таке дзеркало. Ну, така вода. Тепло.
холодна, унітаз, ванна, душова, можна сказати, кабінка. Ось вмикається вентилятор. Йдемо в слідуюча кімната. Це у нас виходить дитяча кімната. До речі, по хаті скрізь такий ковролін, він досить м'якенький. Що я б сказав, досить ще так супер. Така, бачимо, люстра тут. Світильник, лампа. Така кроватка. Ось жалюзі, які ми закриємо. Соломійка бігає, їй подобається, да, доця? Тобі подобається? Дивись, який шкаф. Вау! Тут такий шкаф, як ціла кімната. Можна заходити, да? Тут є різні ось деякі такі речі. Супер. Закриваємо. Ти що, хочеш тут залишитись? Давай, закриваємо. Пока. Пока. Соломія, ти знаєш, що ти сьогодні прилетіла з України в Лінкольн? Точніше, ми вилетіли з України 26-го, а сьогодні 27-го. Тому що тут час іде із запізненням. Соломійки 2,5 роки. Вона прилетіла вже літаком. Так. І я вивів лепку. Вентилятор є. Добре. Йдемо далі. Так, пішли. Пішли сюди. Слідуюча кімната. У нас тут теж деякі речі на ліжку лежать. Значить, маємо такий комодік. Ось така люстра, лампа. Чи як вона? Як вона вмикається десь там. Такий маємо будильничок, чи що це таке? Годинник, радіо. Ну, ліжко таке. До речі, ліжко тут облаштовані. Ага, тут стоїть така підставка під матрас. Виходить, матрас і ще один матрас. Тобто, ви самі можете побачити, наскільки тут високі кроваті. Також вікно, також ці жалюзі. Так. І ось прямо ми бачимо тут шкаф. Тут також ось. До речі, якісь надувні ще матраси додатково. Різні вішалки, дивись, Олю. Ну, такий досить непоганий. Місткий, я думаю. Так. Ну, от і все, друзі. Ага, оцю ще кімнату вам не показав. Це така котельня. Тут воно якби електричне. Тут знизу електричний водонагрівач. А оце... я так розумію, відповідає за опалення в хаті, ну, охолодження і опалення, ну, певно, що кондиціонер чи як. Фірма якась Genitrol, ось таке. Кому цікаво, можу більш так детально зблизька показати. Все, закриваємо. Все, тут у нас закрито. Така люстра, бра, чи як вона. Квіти, столик. Ну і ще в день я вам покажу, ось тут у нас балкон іде. Тут зараз уже темно. Там балкон на вулиці. Ось таку маємо квартиру. Це місто Лінкольн.
штат Небраска. А, пахуча квіточка, да? А ну понюхай. А, яка пахуча. А? Апті. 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 Що ти робиш? Апті. Ой, пахуче, пахуче. Апті. Ух ти. Апті. Так, що у нас тут? Welcome family пише. Android. Апті. Welcome family. Окей. Апті. Все, друзі, давайте на цій ноті прощатися. Апті. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, якщо вам цікаво буде якась така інформативні якісь такі відео, чи пізнавальні, чи просто дізнатися, яке тут життя в Америці, як взагалі люди живуть, який транспорт, які тут магазини, які ціни, що по чим. В общем, пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте відео, щоб я бачив, що це вам цікаво, і я постараюсь для вас щось знімати. Все, всім пока. Наш перший ранок в Америці, ось. Вау, дивіться. І вода біжить прямо по асфальту. А тим часом ось такий хотів коротко ще показати. Такий вид у нас з балкона, з тераси. Ось так тут. Такий балкончик. Фактично це перший поверх. Тут є підвальний поверх. Цей перший і другий над нами. Ось так, друзі. Потихеньку будемо щось для вас знімати, так що не забуваємо, підписуємося. Вон, до речі, знизу це наша поштова скринька, мейлбокс. Все, всім пока.